про тих, хто пішов на Донбас сам. Андрійко. Кава, Фейсбук, улюблений час, пошук правди, стишок і пульту, а під дощам стоїть це Донбас. Хлопчик Андрійко із Ультрас, Шафі Шевченка, Стусі Вольтер, блок словники Коломейки. Десь там поїхав на схід волонтер, він нагодує Андрійка. Лаємо Путіна і СРСР, кризуй прихильників культу. Без бензину стоїть волонтер, мерзне хлопчина із Ультрас. Тіє живе ресторани і мийка, шопи, солоди і бар. А на Донбасі воює Андрійко, Ультрас, дитина. Yeah.